всем счастье на веки веки. Отче наш, и Сын на небесах, нехай святиться имя Твое, нехай прийде царство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, які не прощають винуватця наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла Бога. Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Духа, і Святого. Знак того, що наша молитва є сьогодні соборною молитвою. І з нами молиться багато людей, не тільки тут, а в інших місцях, ті, що нас дивляться зараз в прямому ефірі. І нас просили долучити до нашої молитви одного брата нашого, який зараз є в Чикаго. І він хоче прочитати Євангеліє, яке положено зараз читати цими днями. Просимо, чи є ви зараз в ефірі? Є. Є. Премудрі, дайно побожно, вестопем зато Євангелія, не Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, будьмо уважні. Вітна Сія, Святої Євангелія, читання Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
вернувши самим себе одиноко життя наше без любові дамо. Oh.
Oh.
Давайте подякуємо митцям за те, що вони створюють. Твердіть, будь ласка, чути чи не чути? Шановні, зараз я попрошу усіх вас, усіх тих, хто зараз кудись відійшов, знову підійти до сцени. Бо ми, як і наголошували спочатку, продовжуємо нашу культову ніч, нашу культову рокову ніч. Зараз будемо танцювати, будемо грітися, бо зараз на цій сцені... Чути, не чути, підтверді, будь ласка. Чути мене? Ну тоді слава Україні! Молодці які. Слухайте, вас тут набагато більше, ніж я думав, насправді. Олег, можеш мені мікрофон дати? Перше, що хотілося б зробити, це подякувати всім тим, хто сюди сьогодні прийшов, і взагалі тим, хто вже 2 місяці тут стоїть. Насправді ми з серцем завжди з вами, і не першого разу вже на цій сцені стоїмо. Я сподіваюся, що ви достатньо замерзли для того, щоб зараз погрітися разом з нами. Добре? Ой, щось не чути поки що. Чути чи не чути? Ну, зараз ми це виправимо. Щоб ви знали, я дуже гордий з того, що насправді я вже, ну, кілька десятків років живу в Києві, але я сам не київський. І я зараз дуже гордий за свою рідну землю, за Полтавщину. Я бачу там великі палатки. Є хтось з Полтави? Це круто! Дякуємо львів'янам, дякуємо чернівцям, дякуємо всьому півдню України, дякуємо сходу і центру за те, що приїжджаєте сюди, за те, що стоїте тут і відстоюєте наші права. Ми також сюди прийшли для того, щоб відстояти наші права сьогодні. Тому що їх щось покирають. Так от, ми з вами сумувати зараз не будемо, будемо грітися. Хоча пісні у нас, ну, це більше такі революційні, трошки. От. Перша пісня буде мати назву «Я так хочу». І насправді вона створювалася саме, ну, для такого настрою, коли треба сказати, можна власцям, треба сказати всім, що ми хочемо так, народ хоче так. І не смійте нічого робити супереч волі народу. Ми хочемо, щоб було в Україні сильне об'єднання людей. Ми хочемо, щоб була сильна демократична держава. Я хочу повторити кілька об'яв. Справа в тому, що завтра письменники йдуть до Лук'янівського СІЗО з казкам в казках, і вони просять допомогти їм з мегафоном. Якщо у вас є можливість піднести до Лук'янівського СІЗО хоча б опід на 12 мегафони, підносите. Приходьте в казках, підтримайте наших письменників. Ми там точно будемо знімати, але я думаю, що їм потрібна допомога. Якщо у нас там буде багато в казках, то нас точно не пов'яжуть. Але щоб ви розуміли, що казка – це 15 діб. Після підписання, вже президент підписав, після оприлюднення завтра в засобах масової інформації. А якщо немаєте касок, беріть кастрюлі, беріть рушники, беріть, ну, все, що можна натягнути протиударне на голову. Так, він каже, Толік, розмальовуйте їх в блакитно-жовті кольори, жовто-блакитні кольори. Ще одна об'ява, справа в тому, що завтра буде ярмарок об 11 годині на куполі за Ляцькими воротами. Якщо у вас є можливість винести авторські сувеніри на згадку про це, ну, то, будь ласка, несіть авторські сувеніри. А якщо у вас є просто бажання щось придбати, приходьте на ярмарок.
ярмарок на Майдані. Так, але він знаходиться за Ляцькими воротами, можна знайти. Ярмарок самоорганізований. Сам придумав, сам зробив, сам продав, сам гроші розподілив. Приходьте, будь ласка, на ярмарок об 11 годині за Ляцькими воротами.
Дякуємо! Ой, я дивлюся, тут уже люди скачуть. Там вам, мабуть, уже спирток, правда? Вже тепло, потеплішало. Люди, рухайтеся, рухайтеся, від цієї напасті є тільки дві речі. І одна тут заборонена. А другу можете прямо зараз разом з нами робити. Тобто стрибати, стати в долоні, кричати і робити все, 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 що вам хочеться з вашими ногами і руками. Ну, тільки друзі, чіпайте. Можна басисту в монітор гітарки додати трошки. Дякую. Наступна пісня має назву «Тебе». І вона про те, що не треба йти раніше, чим треба. Це не кінець, називається пісня наступна.
я подивився багатьох речей. Трохи кризи, а трохи висоти. Зараз завжди я спілю з плечей. Все, що наша йде. Простіше взяти чиєсь і набрати.